Всім доброго дня, вітаю вас на каналі. Сьогодні я з вами ділюся дуже смачним рецептом великоднього крафіна. Як на мене, даний рецепт є, можна сказати, найідеальніший. Я пробувала багато рецептів, цей рецепт мені підійшов найкраще. Тому що крафіни виходять дуже смачні, дуже пишні, а саме головне – не забиті. Отже, розпочнемо. В миску ми наливаємо тепле молоко, додаємо цукор. Друзі, наперед перепрошую, в мене сьогодні моя помічниця, тому можуть бути чутні голоси. До молока з цукром ми додали дріжджі. Столову ложку борошна і все гарно перемішуємо. Накриваємо щільно харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на 15-20 хвилин. В той час додаємо яйце плюс 2 жовтки. Солимо, додаємо цукор та все гарно взбиваємо міксером до пишного стану. Ми додали розтоплене наше вершкове масло і гарно все перемішали. Вливаємо нашу опару. Перемішуємо та поступово додаємо просіяне борошно. Якщо на початках у вас тісто трішки таке рідкувате, можна додати трохи борошна, але не багато, не забиваємо. Та замішуємо еластичне тісто. Спочатку лопаткою, а потім руками хвилин десь 13-15. Якщо тісто липне до рук, не варто додавати більше борошна. Краще змастити тісто та руки олією. Ось таке тісто в нас вийшло. Воно злегка липне до рук, але це нормально, ніякого борошна ми не додаємо. Ємкість змащуємо олією, потім ми перекладаємо наше тісто у ємкість, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на 1,5-2 години. Наше тісто дуже добре підійшло. В мене зайняло це десь 2 години. Готове тісто ми ділимо на 2 однакові частини. І розкатуємо в прямокутник. Я розкатую руками, так як воно мені незручно, воно трішки липне до качалки. Я змастила вже вершковим маслом поверхню і викладаю наверх наші родзинки. Я люблю багато родзинок, тому я кладу багато. Хто любить менше, можете класти менше. Можете також цукати класти, типу по бажанню. І скручуємо в такий рулетик, щіплюємо края, розрізаємо з одного краю, не дорізаючи до кінця, так як на відео. Та скручуємо, як показано на відео. Bye.
Перекладаємо ми крафіни в форму, накриваємо харчовою плівкою або рушником і залишаємо в теплому місці ще на 30-40 хвилин. Випікаємо при температурі 190 градусів 35-40 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Ось такі гарні крафіни в нас вийшли. Зверху я люблю посипати пудрою. Можна глазурю, хто як любить. Друзі, обов'язково спробуйте даний рецепт. Він є не тяжкий, він вийде вам 100%. Хочу ще вам показати в розрізі, який крафін в нас вийшов. Смакота. Також не забуваємо підписуватися на канал. Будь ласка, підтримайте канал підпискою. Всім смачного, всім веселих свят, гарного дня, до зустрічі!